Букінгемський палац знову відкриває свої двері для туристів. Під час літньої відпустки королеви Єлизавети II туристи зможуть відвідати близько 20 парадних залів монаршої резиденції та на власні очі побачити її найцінніші експонати – картини найвідоміших художників та скульптури, а також вишукані англійські та французькі меблі, що й досі використовуються королівською родиною для прийому поважних гостей. Вартість дорослого квитка на екскурсію цього року становить 24 фунти. Період відкритих дверей у Букінгемському палаці триватиме до 30 вересня 2018 року.